Що ж, ми повертаємося до роботи в студії. Цими вихідними відбулося відкриття 87-го театрального сезону у Черкасах. І відбулося воно виставою «Сурогатна мама» Володимира Винниченка. Так, ну і, власне, про підготовку до цієї вистави, як відбулася прем'єра, поговоримо сьогодні з нашою гостею. Доброго раночку. Доброго ранку. Шановні наші глядачі, до нас завітала акторка Черкаського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Олена Ластівка. Доброго ранку. Доброго ранку. Хочеться перш за все привітатися з усіма телеглядачами, які вже збадьорилися з самого ранку і готові до доброго, плодотворного, робочого, потужного і енергійного дня. Тож, пані Олено, це стартував 87-й сезон. Розпочався він не традиційно, не комедією, а драмою. Чому такий вибір? Ну, ви знаєте, не обов'язково розпочинати театральний сезон комедією. Треба розпочинати театральний сезон виставами. Чи це комедія, чи це трагедія. Головне, щоб це було цікаво, розумно і потужно. Щоб зацікавити глядача з першого театрального дня. Такого. Так, справді, 23 вересня ми відкрили свій новий 87-й театральний сезон виставою «Сурогатна мама» за п'єсою «Закон» Володимира Кириловича Винниченка. Це перша така вистава, коли ставлять за його п'єсами. Нам трішки розповіли. У Черкаському театрі ця п'єса була поставлена вперше. Цю виставу здійснив режисерську постановку заслужений діяч мистецтв України Петро Петрович Ластівка. Один із тих небагатьох режисерів, який вміє знайти дуже актуальну тему на сьогоднішній день, підкреслити якісь основні проблеми цієї теми і на повну силу, на повну ногу відтворити свої ідеї на сцені разом з акторами. От, робота над цією виставою була дуже цікавою. Ну, перш за все, хочеться сказати за видатною постаттю Володимира Кириловича Винниченка. Це взагалі особлива людина. Це не просто прозаїк, драматург, це прекрасний художник. Хто хоч трішки занурився у автобіографію Володимира Кириловича, то, мені здається, він зрозумів, що це людина, яка, втікаючи, на жаль, від влади наприкінці ХХ століття, він спасав свою творчість. От, це чудова, унікальна людина, яка, на жаль, закінчила життя у Мужені, у Франції, проживши там 25 майже років, у злиднях, практично у голоді, в тяжкій праці на землі. Але його дружина Розалія, з якою він прожив усе життя, зберегла усе його надбання, передала усі його твори, усі його картини до Колумбійського університету. І заповідав Винниченку все це своє надбання Україні лише тоді, коли Україна стане повноцінною, незалежною українською державою. Ось. І цю п'єсу, ви знаєте, коли я читала вперше «Закон», вона мене так надихнула, адже проблема дуже актуальна, проблема материнства. Так, дійсно. Сьогодні... Розкажіть про головну героїню. Ви грали одну з основних ролей. Розкажіть взагалі, що це за людина була і що вона робила у цьому творі, виставі. Чи важко було перевтілитися цей образ? Ви знаєте, треба було трошки попрацювати над тим, щоб перевтілитися. У повсякденному житті мене ця тема не торкнулася, адже я маю дітей, але в мене є в моєму середовищі, є мої друзі, колеги, які, на жаль, мають таку проблему в відсутності дітей. З тих чи інших причин, ніхто не знає, на все Божа воля. От. Але моя героїня Інна – це вродлива, інтелігентна жінка, жінка, яка має у житті усе, має доброго чоловіка, має гарну оселю, але немає основного, немає дітей. Так сталося у її житті, що вона зробила якусь там операцію і не може народити дитинку. І вона, це настільки її зачепило, це настільки її
перевернула усередині, і вона робиться одержимою своєю ідеєю фікс – народити дитину будь-якою ціною. І не задумуючись над тим, що вона поступово перетворює своє життя і життя тих людей, які оточують її, на ад. Вона знаходить дівчину, яку, простими словами, відкладає від свого чоловіка, аби вона народила дитину від її чоловіка. І вона цю дитину планує забрати і її виховувати. Але вона прорахувалася, моя героїня, що той основний материнський інстинкт, який виник після народження хлопчика у тої дівчинки, яка народила, він сильніший за будь-що. І вона ніколи, як мама, не віддасть своє дитя, бо вона усім серцем відчула в собі матір. Це така життєва історія. Так, дуже життєва. Це вистава, мені так здалося, вийшла в нас дуже потужна, дуже інтелектуальна. Це не комедія зовсім, але в репертуарі театру повинні бути вистави, над якими глядач повинен трішечки задуматися. Подумати про своє життя. А можливо, ми щось робимо не так. А можливо, щось треба змінити. І ми, як актори, ми, як дзеркало, допомагаємо глядачеві перевернути трішечки своє життя, стати розумнішими, стати спостережливішими. Ну, тобто, надихати себе на якесь хороше, добре, чисте і світле. До речі, як глядачі ви сприйняли ось таку тему, над якою потрібно було задуматися? Ви знаєте, на прем'єрному показі панувала у залі така тиша. І це так нас надихнуло, акторів. Ми так якось, знаєте, відчули таку теплоту від глядача. От черкаський глядач – це особливий глядач. Адже відкриття сезону – це подія не тільки для театру. Відповідаю. Це подія для усього міста і для усієї області. Тому ми дуже детально, ретельно, дуже потужно і хвилюючи готувалися до прем'єри. І оце ми відчули. Ми відчули на сцені те, що не даремно ми стоїмо на сцені. Глядач нас почув, побачив, його зачепила ця тема. Глядачеві було цікаво спостерігати за сюжетною лінією, яка розвивалася поступово саме на сцені. Жодна мізансцена, жодна подія, жоден конфлікт не відбувався поза кулісами. Все відбувалося тільки на сцені. Тим і цікава була ця вистава. Живі емоції. Вона дуже потужна, вона насичена такими, знаєте, як кардіограма така. Стрибки вгору, вниз. Вгору, вниз, вверх, вниз, вверх. Ну, звичайно, це заслуга режисера, який спланував настільки гарно мізансцени, що глядачам все зрозуміло. Взагалі, мені здається, що вистава є вдалою тоді, коли глядач приходить у зал, він сідає в комфортне крісло, в комфортному він знаходиться глядацькому залі, дивиться на гарну сцену і розуміє від початку до кінця, що відбувається на сцені. Це важливо так насправді, тому що дуже часто буває, що вистава ще залишається поза сценою, і ти повинен собі це в голові додумувати, як це відбувалося. А тут все насправді зрозуміло. А то ще коли потрібно додумувати кінець, от що там відбулося, чи будуть вони разом, чи не будуть разом? Чи покінчить життя самогубством Інна, чи продовжить своє життя, адже вона вирішила для себе, вона повинна жити. Правильно, тому що люди, яких зачіплює оця тема, вони не повинні впадати в відчай, тому що життя одне, і у житті є багато речей, якими можна захопитися і приносити користь суспільству. Пані Олено, в мене виникло таке запитання. Так. Що вам складніше, перевтілюватися в якісь комедійні персонажі, чи все-таки ось грати ось такі драматичні певні ролі? Ой, ви знаєте, я люблю і комедії, і трагедії. Взагалі для мене кожна роль – це як маленьке дитятко, яке ти виношуєш, ростиш його, підгодовуєш, нарощуєш на нього щічки, животик, ручки.
О, тому я не можу сказати, мені всі ролі подобаються. Розумієте? Пускаєш його в дорослу дитячу, дорослу залу, велике життя. Ну, професійність актора в тому, щоб він міг перевтілитися як з маленької ролі, так і у велику роль, як з комедії, так і до трагедії. Звичайно, десь там понуритися у своїх думках, у душі, щось там вигравати, щось таке знайти, щось нове. Це цікаво, ну принаймні мені. Мені подобається опановувати те, що на перший погляд здається, боже, невже я вивчу стільки тексту? Боже, там такі звороти дуже складні. До речі, Вениченко дуже складний у своїй мові, у стилістиці мовній. У нього такі складні звороти. От, наприклад, я зараз прочитаю буквально речення з вистави «Сурогатна мама», коли Інна говорить Мусташенкові: «Ну, я розумію тебе, коли тобі здається, що ти викликаєш у тої дівчини огиду, але коли цього немає, а є навпаки те, що нам потрібно для нашої цілі, то чому ти міняєш свою постанову?» Тобто, розумієте складність речення, як його треба вибудовувати і гарно сказати, не заплутатися. Ну, театральне життя, воно досить таке насичене. Чи не напридає вам постійно жити в такому шаленому темпі життя і отак постійно театр, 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 нова роль? Я вам відкрию свій секрет. Мені не набридає. Це мене навпаки захоплює. Оцей ритм, він не дає мені розслабитись. А ритм цей мене змушує працювати над собою, читати, розвиватися, прислухатися до розумних людей, дивитися. Взагалі, актор повинен розвивати себе, розвивати свій мовний апарат, розвивати свої погляди, ширше відкривати очі на усе, що оточує, споглядати за тими речами, які на перший погляд мають, ну, це якась дрібничка, от весна прийшла, листячко з бруньки вискочило, а треба помічати оці речі, бо з цих речей складається наше життя, а воно таке швидке. Мене захоплює моя робота, і я не уявляю свого життя без театру. Я дуже люблю своїх колег. Я люблю вистави. Чим більше ти дивишся вистав, тим більше ти збагачуєш свій досвід. І я бажаю всім акторам, і взагалі, і вам, шановні наші журналісти, це така творча, наша творча робота, це дуже складна робота, це пошукова робота. Це робота, де ми іноді повинні не зважати там, на свій стан, захворів ти, чи не температура в тебе, чи що. Ти мусиш вийти на сцену, ти назвався грибом, стрибав кошик. Виходиш на сцену і вперед. І ніхто з глядачів не повинен помічати твоїх якихось там нюансів, які залишилися за дверима театру. Ну, таке життя і в журналістів. Ще ж, пане Олено, ми вам дякуємо, що ви завітали до нас в гості, провідкрили завісу такої таємничості театру. Ми гадаємо, що кожен завітає до вас на виставу і побачить щось цікаве і нове. Так, дуже дякую за те, що запросили мене. Приходьте до нашого театру. Сподіваємося, вже незабаром ми будемо працювати на своїй сцені, у своїй хаті, будемо відчувати тепло своїх гримерок, а не постійне таке відчуття такого гастрольного періоду. Через те, хай вам щастить, дай Боже нам всім, щоб тільки гоже, а що не гоже, хай не дає Боже. Приходьте до нашого театру. Дякую величезно.